Це прибережна смуга Тернопільського ставу навпроти новобудов, що на вулиці Підгірній, 43. Саме тут зафіксували забруднення ставу. Про це повідомили місцеві рибалки. Був там того тижня, в неділю, кого не було. Приїхав сьогодні віддихнути. З самого ранку побачив таке, що труба з'явилася, яка не була там того тижня. Ну і пісок, насип. Що воно, звідки воно збудова чи звідки? До місця події прибули представники муніципальної інспекції. Можете спостерігати, що дно в даній частині озера відображає в собі світлий колір, тобто там якісь, мабуть, будівельні відходи, так як з будови дуже часто там мили міксера, і видно, що по цьому схилі прибережної смуги утворився яр від того, як вода стікала прямо в Тернопільське озеро. Це однозначно є будівельні відходи, тому що тут йде будова і все, що там є, ви самі бачили, є прокопи під землю і попід асфальтне покриття. І відповідно вже здійснили оцей витік. Будемо встановляти всі обставини, будуть нараховані всі збитки і особи понесуть відповідно власники відповідальність. Аби з'ясувати, чим забруднюють озеро і як це впливає на довкілля, працівники екологічної лабораторії відібрали проби ґрунту та води. Не менше тижня лабораторія досліджує і дає висновки, заключення у формі акту, протоколу і так далі. Тоді ми, як інспектор, робимо висновки. До місця забруднення приїхав один із п'яти власників будівництва. З ним спілкувався держекоінспектор Василь Дуда. На запитання про дозвільні документи на встановлення труби чоловік відповів. То, напевне, треба звернутися до запитати тих людей, які проколи роблять. Хто встановив трубу, власники будівництва чи підрядник, наразі невідомо, каже держекоінспектор Василь Дуда. Це територія також ландшафтного парку Загребеля. Саме озеро і прибережна захисна смуга – це є інший земний користувач, це є об'єднання парків, комунальне підприємство, об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя. Ця територія перебуває в них під охороною. Тут ми чітко бачимо проведену трубу, прокол здійснено через дорогу. Проведення даних робіт, знову ж таки, мало погоджується, починаючи від землекористувача і далі. Ну, думаю, що не так просто тут незаконно воно проводить. На мою думку, будемо давати відповідні запити, оскільки до даної території, даного будівництва на приватній земельній ділянці є декілька співвласників. Шукаємо їхні координати. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.